Всім привіт! Мене звати Максим Коваленко, я UI UX-дизайнер, працюю в Halo Lab вже півроку десь. Протягом своєї кар'єри як дизайнера я, скажімо так, додатково розвивав навички роботи в 3D, і я хотів би трішечки відрефлексувати це і допомогти людям, які хочуть теж розвинути це як додатковий скіл, або як UI UX-дизайнер, або як бренд-дизайнер, допомогти, як почати цей шлях вивчення 3D. Так, зараз я відкрию. Так. По-перше, взагалі, навіщо це 3D ваше треба? Зараз дуже зростає попит, по-перше, на Extended Reality, AR, VR, Spatial Design від Apple, особливо зараз буде ще Vision Pro виходити, і це все буде наростати. Є попит на інтерактивні інтерфейси та вебсайти, де 3D – це основний елемент композиції, навколо чого все вертиться. Я думаю, ви на Awards таке бачили 100%. Це цікаве оформлення ваших якихось дизайнів за допомогою 3D-мокапів кастомних. Є сервіси, які роблять це доволі якісно, але все одно для того, щоб зробити якийсь унікальну презентацію вашого продукту, то, ви можете вже самі щось 3D собі робити. Плюс дизайни з 3D виглядають дуже ефектно, вони завжди чіпляють око, і це виглядає класно. Для брендінг та графічних дизайнерів це взагалі дуже сильно бустить і допомагає використовувати більше візуальних прийомів та урізноманітити візуал в цілому. Приклади, ось, наприклад, 3D-мокапи для софту. Тут, до речі, у Sigma Software, у яких я цей шот взяв, у них дуже класні прям 3D-шні мокапи постійно в дріблі. Можете чекнути якось на їх дрібл. У них прям дуже-дуже класно це виглядає. Ви можете зробити дуже простеньку якусь сцену, статичну, на ній нічого не рухається, окрім там телефону, який там флоутиться з екраном з вашим софтом, і це буде виглядати ефектно. Це можуть бути дуже ось такі, наприклад, прості мокапи, де просто трішечки вертиться телефон, коли ви на нього натискаєте, і це додає трішки цікавинки в композицію, і це доволі легко, в принципі, в 3D робиться. Не сильно прям треба запарюватись цим. Це можуть бути, знову ж таки, 3D-мокапи для вашого софту, це я вже свій дріблшот показую. Можете зайти підписатися. Ви можете дуже по-різному показувати свій софт, ви можете додати цікавинки якоїсь за допомогою мокапів, і це буде звертати на ваш шот увагу. AR-софт, я думаю, що ви бачили в дріблі багато прикладів, як може використовуватись зі Spatial Design, з ось такими AR-штучками. В принципі, не знаю, що ще тут додати. Тут все виглядає доволі ефектно. Або, наприклад, якось тут мені дуже сподобався дизайн цього дизайнера, який зробив AR-application з 3D-моделями, які вертяться. Прям дуже-дуже AR-на апка. Це можуть бути якісь також анімації в інтерфейсах, тобто motion design. Тут вже наскільки ви хочете з цим в це углублятись, бо motion design – це взагалі окремий напрямок, і хтось може, наприклад, переходити з UI UX в motion design, хтось трішечки знається на motion, щоб додати якихось цікавинок в свій інтерфейс. Тут по-різному можна підходити. Ось, наприклад, дуже мені сподобався приклад з Awards. Він прям головний елемент композиції, головний елемент UI, навколо якого все вертиться, це ось такі 3D-шні штуки. Я так зрозумів, це якась музична органна зала чи щось таке. Тепер я розкажу більше про Blender, чому я саме про нього буду здебільшого говорити, чому я з нього рекомендую почати.
Я взагалі працюю в своїх 3D-шних штуках в блендері, тому що в ньому дуже-дуже багато сторонніх ресурсів та туторіалів. На нього прям можна безліч знайти на Ютубі різних штук. Вам не треба платити нічого за ліцензію на блендер і на його рендер рушії, які в ньому встроєні. Доволі легко почати вивчати 3D з допомогою блендеру, і потім, якщо вам дуже сподобається 3D-шнічет, то ви можете перейти на інший якийсь софт, наприклад, на Cinema 4D. Чому я про це кажу? Тому що коли ви, якщо ви, звісно, не піратите, коли ви користуєтесь, наприклад, той же Cinema, у неї там є певний прайс. Я не впевнений, чи там підписка, чи там ліцензія, я не пам'ятаю, якщо чесно. Але вам простіше трішечки свої якісь додаткові скіли в 3D вивчати в якійсь безкоштовній програмі. Ви можете це закинути, і вам це не буде додавати ніякого тиску на вас. Ви не будете платити за якийсь софт, яким ви рідко користуєтесь, тому що ви все-таки ж не 3D-шник, а ви UI/UX або бренд-дизайнер. Якщо ви тут на трансляції, якщо ви хочете вивчати 3D як додатковий скіл. Cinema 4D теж дуже класний варіант. Я з нею дуже-дуже поверхнево знайомий, я не встиг зануритися в цей софт. Але наскільки я помітив, там дуже багато курсів для початківців, дуже багато роботи з моушн-графікою саме в Cinema 4D роблять. Там дуже класний і швидкий рендер рушій Redshift, який працює тільки на відеокарті, і він прям дуже-дуже пришвидшує рендер-процес. Там також є певна інтеграція з After Effects, і єдине, що ось то, що я сказав, там треба платити за софт і, здається, за рендер рушій також. Тобто, якщо ваша праймері сфера роботи не прям motion або 3D, то я не сильно бачу сенсу вивчати одразу Cinema, але як варіант теж дуже хороший. Але здебільшого ми зараз будемо говорити про Blender. Cinema по підписці для українців. Угу. Якщо вам 6 місяців вистачить на те, щоб вивчити Cinema і потім зрозуміти, чи ок вам, чи не ок, то це теж дуже кльовий варіант. На яких фічах варто зосередитись, коли ви вивчаєте Blender? І 3D в цілому. Тому що фічей, технік дуже-дуже багато, насправді, в будь-якому софті. І треба собі давати зрозуміти, що вам не треба знати все, вам треба відштовхнути якісь непотрібні штуки для себе і фокусуватися на якихось essential штуках або на якихось фічах, які вам потрібні як саме UI/UX-дизайнеру або бренд-дизайнеру. В першу чергу це основи моделювання. Вам не треба прям все самому робити з нуля повністю, але must-have знати просто банально інструменти основні модифікатори, там відзеркалення, екструдування, редагування якихось там кубів, торусів. Тобто, щоб ви приблизно розуміли, як можна з якихось примітивів, якщо що, зробити якусь певну модель. Тобто, навіть якщо ви самі це не будете робити, тому що багато готових моделей, я про це ближче до кінця презентації скажу. Навіть якщо ви самому не будете все робити, то вам дуже цей скіл допоможе, навіть якщо ви завантажите якусь готову модельку, ви зможете, якщо там якісь є проблеми, ви зможете це виправити, якщо захочете. Друге – це матеріали та текстурування. Знову ж таки, вам не треба знати все, щоб вміти все з нуля, але основні моменти роботи з ноудами – це ось такі вузли, за допомогою яких робляться матеріали, текстури в блендері. Як накладати image texture, тобто коли ви картинку завантажуєте з інтернету, і ви накладаєте її на якусь 3D-шну поверхню, на якийсь меш. І це може дуже допомагати в UI/UX дизайну в тому плані, що ви, наприклад, натягуєте якийсь там екран, якісь скріншоти вашого софту на там екран, умовно, там планшету або ноутбуку. Або якщо ви бренд-дизайнер, то там, наприклад, на пекеджінг натягувати це все і зробити прям кастомний, кльовий, крутий мокап, можливо, там з анімацією.
Ну, як працювати з процедурними текстурами? Процедурні – це ось те, що зараз тут на екрані. Якщо бачите, тут дофігіща параметрів, ви їх налаштовуєте, і у вас за допомогою математичних там якихось виразів, трішки магії, і у вас там міняється, наприклад, терейн, або там міняються якісь властивості там металу, блискучість там і так далі. Там дуже багато різних параметрів. Сильно заглиблюватися в це не треба, але базу знати варто. Основа UV-розгортки. Здавалося б, це не прям така потрібна штука, тому що це здебільшого це використовується Game Asset дизайнерами. То ось бачите, ось тут Mushroom вверху у нас 3D-моделька. Тут у нього шляпка, у нього там нижче шляпки і, як це називається, стовбур, ножка гриба. Ось. І оця вся текстура – це одна картинка, вона розгортається, робиться така UV-розгортка, і потім це надягається якби на ось нашу модель. Але це може бути дуже корисним, знову ж таки, для UI-UX-дизайнерів або для бренд-дизайнерів, щоб натягнути на екран правильно ваші скріни або ваш якийсь там логотип на бренд-продукцію. Тому що здебільшого, коли я робив там 3D-шні мокапи, є така штука, що в готових моделях 3D-шних там не завжди правильно зроблена UV-розгортка, і треба трішечки підправити, трішечки підфіксити, щоб воно правильно натягнулося, і щоб ви красиво, класно показали свій там продукт або свій там софт. Основа анімації, ну, це варто знати, якщо ви хочете прям динаміки додати до своїх сцен, до своїх 3D-шних шотів або кейсів. Це не завжди прям сильно потрібно, ви можете починати завжди зі статики, але варто знати, як працювати, в принципі, з кейфреймами, як працювати з ShapeKeys. Geometry Nodes – це відносно нова фіча в блендері, яка дуже сильно полегшує роботу з особливо абстрактними якимись об'єктами. І трішечки можна зануритись в нелінійну анімацію, але прям сильно в це лізти не треба, тому що це прям вже йде більше в motion. Трекінг відео. Якщо ви хочете спробувати себе в AR-дизайні або в XR-дизайні, як там Extended Reality називається, це правильно глобальний цей термін, VR, AR. Якщо ви хочете себе в цьому спробувати, то трекінг відео вам буде дуже-дуже корисним. Ви зможете якусь 3D-шну модельку поставити на якесь вже зазняте відео, там відтрекати декілька точок, і у вас вже готовий якийсь продукт, шоукейс продукту, який ви можете заливати там в Blender, в Dribble, в Behance і так далі. Симуляції – це дозволить вам наповнити ваш інтерфейс дуже якимось абстрактним, наприклад, контентом, та прокачати візуал це допоможе бренд-дизайнерам. Тобто зробити якісь, я не знаю, буковки, які надуваються, як тканина, і вони, типу, один від одного відштовхуються. Або ось, наприклад, в UI можна щось таке зробити, це теж мій шот, можете залізти в Dribble, полайкати. Ну, можна зробити якісь абстрактні штуки з тканиною, можна зробити якісь зіткнення, колізії, якісь різних об'єктів. Тобто тут простір дуже великий. Знову ж таки, не треба знати все, можна знати базу, щоб ви могли, якщо що, якихось цікавинок в ваші шоти додати. Освітлення та рендер – це прям потрібна, мені здається, штука. Принаймні знати базові якісь налаштування освітлення, і там point light, area light, знати просто банально якусь просту схему освітлення по типу 3-point light, тобто, ну, якщо ви з фотографією або з кіно трішки знайомі, ви, можливо, знаєте, що це. Тобто, коли ставлять там два софіти перед вами, один більш сильний, один слабкіший, і потім там ззаду ще контурне світло, яке робить таке, типу, аріол такий навколо вас. І налаштування рендеру та різниця між рендер-рушіями теж трішечки треба знати. Я про це також скажу ще. Environment Maps. Це доволі така, мені здається, недооцінена фіча в блендері та в інших 3D-редакторах. Це дозволяє вам якісь текстури
які готові вже, можна скачати з інтернету безкоштовно, натягнути якби на вашу сцену, навколо вашої сцени, і вона створює освітлення як на цій сцені. Це дуже нагадує те, як знімали «Мандалорець». Якщо ви чули, то це Industrial Light and Magic, вони робили LED-екрани, на які замість грінскріну робили відео з якоюсь сценою, і ця сцена, вона задавала освітлення для всього кадру, і це дозволяло дуже сильно напаритись з освітленням взагалі. Це дозволяє в блендері вам налаштувати дуже швидко освітлення, ви можете скачати якісь environment maps студійного освітлення, і там ще одне джерело світла додати, і все, і у вас все супер, вам не треба сильно паритися. А тепер, які фічі, можливо, вам не варто вивчати, якщо ви будете блендер колись вивчати. Це скульптинг, вам, скоріш за все, він не потрібен, якщо ви не character-дизайнер, або якщо ви прямо в моделінг не сильно заринетесь. Вам, можливо, там пару інструментів може знадобитися колись, але в 90% випадках вам це потрібно не буде. Рігінг вам, скоріш за все, теж не буде потрібним. Це коли ви на якусь вже готову модель надягаєте скелет, ви там розфарбовуєте модель, щоб правильно вага якоїсь кістки лягала на вашу модель, щоб вона правильно там згибала якісь суглоби і так далі. Але якщо ви не робите якісь 3D-ілюстрації з персонажами, або якщо ви не character-дизайнер, то вам це, скоріш за все, треба не буде. Grease Pencil. Grease Pencil – це, типу, такий простір, який дозволяє вам 2D-шну анімацію робити в 3D-просторі. Тобто ви там кісточкою щось водите, але воно, типу, робиться не на 2D-шному полотні, а якби в 3D-просторі. І це деякі аніматори прям класно використовують, але якщо ви не аніматор, то, скоріш за все, вам воно не треба, і в це можна не занурюватись. Знову ж таки, якщо ви знаєте, що ви хочете вивчати, то вивчайте це. Якщо ви сумніваєтесь, то можете тільки ось ці моменти, що я вище сказав, на них звернути увагу. Якщо що, можете задавати питання поки що в чаті, поки у нас іде наша лекція. Тепер, власне, як починати вивчати Blender? Ось я, наприклад, дуже сильно вас переконав починати в 3D, або ви давно це хочете зробити, але не знаєте як, тому що дуже багато туторіалів, дуже багато курсів, з чого почати взагалі. По-перше, це варіант А. Безкоштовний варіант. Це туторіали на YouTube. Дуже багато інфи на будь-який смак. Більшість інфи, вона безкоштовна. Є канали, які дають безкоштовні туторіали, але вони потім продають курси більш детальні. Але здебільшого можна знайти прям все безкоштовно. Але безкоштовно ви будете шукати дуже довго. Наприклад, ви там знайдете туторіал, наприклад, як робити якийсь там пончик. Ось, наприклад, я тут на картинці. Але в процесі вам, наприклад, буде цікаво, що робить ось там, наприклад, оця фіча, яку там чувак показує, або яку чувак не показує. Або взагалі вам не зрозуміло, що він там показує, і ви хочете детально більш дослідити, що робить там ця чи інша техніка, ця чи інша фіча. І ви потім заходите в пошук YouTube, вбиваєте там, що вам треба, шукаєте потрібний туторіал. В цьому новому туторіалі вам теж щось буде незрозуміло, скоріш за все, 100% спочатку вам щось буде точно незрозуміло. Будете знову шукати щось, щоб знайти інфу по цьому питанню, і це займатиме час. Я вчився по туторіалах на YouTube, я знаю, про що я говорю. Я починав взагалі Blender вчити в університеті, тому у нас, в принципі, по туторіалах тільки і виходило отримувати якусь прям детальну більшу інфу. І це займає багато часу. Якщо ви хочете швидко все вивчити, то простіше купити курс. Тепер про курси. І про канали я хотів сказати, які можна подивитися по туторіалах. Це CG Masters, у них, до речі, доволі класний курс, який я потім назву.
Станіс Леєр – це український 3D-дизайнер. Він робив також, якщо ви слухали, якщо ви чули, у Джамала був останній альбом «Керім» з піснями з Криму, і він робив 3D-віжуал до цього альбому. Він робить туторіали також на своєму каналі. Flip Normals – теж у них доволі класні туторіали, Kaizen Tutorials класні, Brandon Drawings – дуже детальні прям туторіали, і Blender Guru, якщо ви новачок, це прям дуже хороший канал. Тепер про курси. Другий варіант. Ви можете швидко опанувати базові навички, вам потрібно за це заплатити гроші, але є складність з тим, які саме курси проходити. І тут я дам трішечки лайфхак з блендером. Я не впевнений, що з Cinema таке є. Але бажано вам мати, коли ви вивчаєте блендер, два види курсів. Перший вид курсів – це... Ой, так, щось у мене злетіло. У мене злетів слайд один. Перший курс – це курс, в якому процес пояснюється від А до Я у якогось блендер-артіста. Ви можете зайти в YouTube, можете вбити, наприклад, когось з оцих креаторів або з тих, що вам подобаються, знайти його курс і купити його. Або, наприклад, на Udemy пошукати якийсь там блендер для новачків. Підійде в будь-якому випадку, і він буде доволі недорогим. Вам потрібен курс, який просто оцей весь процес блендер-артіста показує від А до Я. Там моделювання, потім текстурування, потім там налаштування рендеру. Тобто, щоб оцей у вас процес в голові більш-менш устаканився, щоб ви розуміли, як взагалі цей процес проходить. Другий курс, який я раджу вам мати, це курс-довідник. Є такий курс на Udemy, називається Blender Encyclopedia від CG Masters, якраз у цього YouTube-каналу. Там прям пояснюються всі фічі, які, можливо, на Blender 2.8. Це вже трішечки стара на даний момент версія, але прям базові фічі там всі пояснені. Вони будуть, скоріше все, актуальними. Тобто вам щось незрозуміло, наприклад, в YouTube-туторіалі. Вам незрозуміло щось в курсі, який ви проходите, а вам, скоріше за все, буде щось незрозуміло, і не завжди є можливість задати питання автору курсу, щоб він вам допоміг. Треба або на форуми лізти, або питати знайомих, які там шарять, коротше. А цей курс, ви його просто купуєте, ви його прям не задротите проходите 100%, а ви його відклали, і коли вам щось не зрозуміло, ви відкриваєте цей курс, ви знаходите потрібну вам фічу, потрібну вам техніку, або там щось вам цікаве, і що воно робить, на що воно впливає. Цей курс прям дуже сильно вам допоможе. Ви не будете витрачати багато часу на те, щоб шукати якусь потрібну інфу, обходячи мільйон каналів на YouTube. Якось так. Тепер, як полегшити собі роботу з блендером? Трішечки лайфхаків, які я під час роботи помітив. По-перше, коли ви працюєте з блендером, там є два рендер-рушія. Це Eevee та Cycles. Eevee використовує метод растеризації. Він дуже швидкий, він робить доволі непогану роботу, але він не дуже фотореалістичний. Тобто, якісь прості мокапи телефону, як, наприклад, ось той, що був на сірому фоні, і він там від натиснення згинався, в нього немає прям сильно якогось замудреного освітлення, підійде. Якісь фотореалістичні макети, наприклад, мокапи, де є екран телефону, і він, наприклад, повинен відзеркалюватись від води, яка там під ним. І коротше, це не вийде в Eevee, і треба для цього Cycles. Cycles – це вже рендер-рушій, який використовує, здається, Path Tracing. Він імітує фізичні властивості об'єктів, але за рахунок цього він дуже багато їсть ресурсів і дуже довго, в залежності від того, яке у вас освітлення, буде рендерити. І якщо у вас, як і у мене, MacBook, то це може зайняти дуже довго часу, навіть якщо у вас там MacBook дуже потужний, або у вас просто якийсь ноут потужний, ігровий, все одно це займе якийсь час, це не дуже корисно для батареї, і
є питання. Ви не будете, скоріш за все, чисто для рендеру, якщо ви не 3D-артіст, покупати собі якийсь там супер наворочений комп, супер наворочену станцію домашню, якщо у вас її нема. Тому тут дуже хороша штука – це рендер-ферми. Рендер-ферми вам дозволяють зорендувати якісь сервери віддалені. За допомогою спеціальної програми ви вигружаєте там Blender або Cinema, або 3D Max файл і віддаєте якби цим серверам на рендер за певний прайс. Ось ця ферма Garage Farm, я їй користувався, щоб рендерити ось цей шот з синій з ноутбуком, там, де я на початку презентації показував. Мені сподобалась вона, у них, здається, в Privacy Policy було вказано, що вони не зберігають дані якісь після того, як вони відрендерились, тобто виглядає все конфіденційно. У них також безкоштовно $25 дається на перший рендер, на перший аккаунт ваш. І у мене, до речі, вийшло так, що ось цей шот, який синій, він якраз уклався в ці $25 безкоштовні. Також використовуйте сторонні ресурси. Якщо можливість є, то завантажуйте, шукайте готові моделі, сцени, матеріали, environment maps і так далі. З цим вам допоможуть дуже класно ось цей плагін, він називається BlenderKit. Його можна було урвати раніше по підписці дуже-дуже дешево за $7 для українців на рік. А зараз він набагато більше коштує, він там коштує щось біля $9 на місяць, якщо порічно платити. Ну, я не впевнений, який саме зараз прайс. Але все одно ця штука дуже-дуже класна, тому що ви платите за royalty free, ви платите за купу моделей, які доступні одразу у вас в інтерфейсі в блендері. Вам не треба заходити в браузер, шукати якусь там модель, скачувати її, імпортувати її в ваш 3D-шний редактор, в Blender. Ви просто в один клік все вводите в пошуці, в пошуковому рядку, там є безкоштовні моделі, знаходите їх і користуйтесь ними одразу. Це прям дуже класна штука, дуже-дуже рекомендую. В принципі, це все, що я хотів, все, чим я хотів поділитися. Не бійтеся починати для себе щось нове, пробуйте, розвиватися в блендері, пробуйте розвиватися в 3D, якщо ви це хочете робити. Якщо у вас є якісь запитання, то буду радий на них відповісти. Так, у BlenderKit є безплатна версія, з якої з голови хватає. Да, в принципі, у них дуже багато безкоштовних моделей, знову ж таки, безкоштовних сцен, безкоштовних environment maps, матеріалів і так далі. Можна обійтися цим. Але я користуюсь платною версією, і це прям дуже крута штука. Наскільки ти часто працюєш 3D в блендері саме для проєктів, чи це тільки задля вау-ефекту на Dribble? Зараз, останнім часом, у мене не було прям дуже багато проєктів, в яких я використовував 3D, але в мене були такі проєкти. У мене був проєкт, де мені потрібно було зробити якусь анімацію абстрактну для наших клієнтів, і вони збиралися наняти окремо моушн-дизайнера фріланс, але в принципі, та анімація, яку я зробив, їм вона сподобалась, і вони використали її. У мене були також випадки, коли я робив, це вже не сильно прям UI UX, а мені за рахунок того, що я вивчав і рігінг, я робив також персонажів для певних продуктів, тобто робив 3D-шку, якогось, наприклад, дуже примітивного персонажа мультяшного, і він використовувався в нашому застосунку або в, як це називається, в продукті. Але навіть з тим, що в мене зараз не так багато проєктів на 3D, все одно я помічав вакансії, де основна робота UI-UX-дизайнера буде саме з 3D-інтерфейсами, де прям є компанії, є agencies, які
фокусується на тому, щоб робити якісь 3D-шні інтерфейси. І там вже робота з 3D, тобто принаймні розуміння того, як це працює, розуміння, як працює сцена, орієнтування в софті, там воно було потрібно в вимогах, тому це може бути вам корисним, якщо ви хочете в це заринутись, або якщо ви хочете мати більше привілей на ринку. Тобто це може бути корисним. Анімацію я робив саме в Blender, я робив анімацію, здається, симуляцію, там була тканина, і я ось робив дуже схоже на те, що я показував там фіолетову, там з тканиною, я робив також для інших наших клієнтів. Ось. Тут все залежить від того просто, наскільки креативний проєкт, наскільки продукт вимагає креативу, і іноді це може бути дуже корисним. Коли ще не було Midjourney, у нас було таке, що нам потрібно було зробити сайт певний, і не могли знайти ні на стоках, ніде там певні об'єкти, які нам треба було підправити під дизайн нашого сайту. І я зробив їх просто в 3D, і це зекономило купу часу, це зекономило гроші на те, щоб шукати якісь прям супер-супер дорогі стоки, які там підійдуть. І, це може вам зекономити час в певних випадках. Для бренд-дизайнерів, мені здається, це все одно більш актуально, ніж для UI/UX, але для UX-дизайнерів теж буде корисним. Спасибо, очень структурировано, інтересно. Дякую, радий, що сподобалось. Я думаю, що якщо немає більше питань, ще почекаю трішечки, і я думаю, що можна буде закінчувати. Чому зараз надаєш перевагу Midjourney чи Blender для того, щоб зробити якийсь маскот, наприклад? Я Midjourney не сильно прям використовую, насправді. У мене не було прям випадків, де мені треба було його сильно використовувати. Blender, в певних продуктах, в певних проєктах це 3D-шний маскот, він може бути набагато ефектнішим, ніж 2D-шний, і його можна зробити іноді навіть простіше, ніж якісь 2D-шні маскоти, за рахунок того, що ви там його не сильно прям... Якщо це не сильно вимагає якогось прям запарювання з рігінгом, а просто там пару поз зробити і там, я не знаю, пару емоцій намалювати, то це можна доволі просто зробити. Тут, хто до чого звик. Якщо вам простіше робити щось в 2D, то це можна робити в 2D, там в After Effects або в тому, де людина хоче працювати. Це не принципово, просто різні підходи, по-різному виглядає продукт, іноді цього вимагає продукт, іноді не вимагає. Радий був вас бачити на цій презентації. Дякую за фідбек. Якщо у вас будуть якісь питання, то можете мені їх потім задати там в Slack або десь. Я думаю, що можна закінчувати презентацію. Дякую, що прийшли. Гарного дня.